Це буде такий комплекс заходів з іграми, з співами, з танцями. Все традиційно в вишиванках. Будуть різні смаколики представлені, буде традиційно на Андрія дівчата робили вареники з якимись секретами, будуть співи традиційних українських пісень, будуть такі і козацькі трошки, і просто автентичні українські ігри, будуть і найважливіше, що, напевно, що на Андрія для дівчат найважливіше – це гадання на власне їхнього майбутнього чоловіка чи хлопця.